Привіт всім телеглядачам нашого каналу. Сьогодні ми з вами знаходимося у дуже цікавому місці, у пивниці Шумагі, і будемо говорити із цікавим гостем, з виноробом Іваном Урстою. Доброго дня! Доброго дня! Розкажіть нам, будь ласка, трошки, власне, як ви почали займатися виноградарством, і знаємо, що почалося все це з вашого дідуся, ви продовжили цю справу. Як взагалі вирішили це робити? По великому рахунку, все свідоме, своє свідоме життя я при виноградові, да, бо цю любов до цієї культури і знання, які передав мені дідо, оце фамілія його, що тут Шумагі Михаїл, да. Значить, в радянські часи це було табу, тим більше для приватного виноградарства, да. Але ті лугоші, що в нас тут є по області, всюди, в кожному селі, майже в кожному дворі, да. Чи невеличкі виноградники у присадибних ділянках, вони на тих я з дідом працювали, він мене вчив обрізку, догляди і все таке інше. Я вчився в Береговій школі, номер один імені Миколи Щорса. У нас виробниче навчання було виноградарство. 8, 9, 10 клас, ми теорію вивчали в класі, а практику на виноградних горах. І на ті 100-150-річні кущі винограду я їх обробляв. Я знав, в мене в пам'яті вони зафотографовані, да? Залишилися 100-150-річний кущ. Біля нього кіль дубовий, і рукава такі, як моя рука, представляєте собі, да? І на тому кущові нас учили вирощувати виноград. Значить, паралельно з цими посадками, це були індивідуальні посадки, колись господарські, людські. Коли прийшла радянська влада, то все пішло в радгосп, все стало совєтським, так? Обралася. На одному гектарі було 10 тисяч кущів. Скільки квадратних метрів, скільки таке віддер між кущами було, як між нами і вами. Метр на метр, метр на метр. Там ніяка техніка, абсолютно нічого, все вручну. Це наші були Береївські гори, від Чопівки до Бене, до Добросілля, так? Значить, там були мільйони кущів винограду, бо в мене є газети минулого століття 1930-х років. Колись Будапешта агроінспектор приїжджав перевіряти цей стан виноградників ваших колег і всіх. Так він описував, як це вигляділо. А зараз подивіться, там ні чортополоха, бо ж там нічого, там винограду і близько нема. І при такому підході перспектива того, що ті гори будуть колись засажені, ноль. Крим відійшов. Зараз Одеса, читаю в інноваціях, в журналі «Інновації і технології», да, що Одеса стала центром виноградарства України. Господи, я досі дива були. Одесити, такі ви круті. Га? 60% або понад 60% виноматеріалів виготовляється в Одесі. І відповідно десь понад 60% винограду вирощується в Одесі. Представляєте собі, да? Крим відійшов, це вже не враховується, да? Миколаїв, Херсон, Запорізька, там південне, там, де різкалися, і на Закарпатті. На Закарпатті ріс, але він вже тепер не росте. І скоро так при таким підходом і рости не буде. А ось нам цікаво дізнатися весь процес. Коли треба висаджувати, коли можна вже збирати виноград? Повністю, як цілий рік це відбувається? Я експериментую і я навантажую не кущ, а навантажую землю. Значить, з одної посадочної ямки у мене виходять два кущі. Один йде направо, другий йде наліво. Да? Поруч через 1.30 метр знову два кущі, один направо, другий наліво. Значить, я виходив із того, коли садив, по-перше, це гарантія, бо думаю, що це гора. Полив, вода, чи світло, чи щось таке, про це не говориться. 250 метрів над рівнем моря. Значить, як я туди воду подам, або як я то буду поливати ті посаджені кущі, це нереально. Значить, для того, щоб пристрахуватися, щоб той кущ, щоб площа була, дійсно прийнялися ті саджанці, я садив два в одну ямку. Да? І з розрахунком, що а може висохне, і тоді буде розрив між посадками. Вони оба прийнялися. Да? Зараз цю проблему вирішую так, що один йде направо, тут це на двох по плоскощах, у двох площинах лягає на кордон перший, лягає десь на 70-80 сантиметрів, залежно від площі, аплікації площі, бо там вітри віють, щоб не завалило мені це все.
70-80 сантиметрів від поверхні ґрунту лягає один на нижній кордон, а другий йде від на 30-40 сантиметрів ідуть парні, парна, дріт парний, куди ми ці нижні віточки завиваємо і вони самі прив'язуються, Бог їх сам прив'яже. Да? А це йде наліво, на цьому лежить, на цьому кордоні. Так що я виходжу із цих позицій. Тепер по законах України, не дивлюся, що в мене 10 гектарів, в мене на Україні нема. Як поняття такого, що є в приватний виноградар, нема. Тут всі говорять, всі такі розумні, всі такі подають поради, які не мають ні одного куща винограду, або мають десь там якийсь лугош, такий, як той у дворі, розумієте, і всі такі розумні, всі знають, як то все рішає. Та попробуйте, там гори пустують, вийдіть на горку, посадіть гектар винограду і побачите, що це є. Да? Значить, по-перше, ті виноградники, вони, там був сад, сад треба було викорчувати, вибрати всі корінці, всі, то, коротше, адський труд. Да? Після того, що то зорати, яка техніка. В колосні часи були гусеничні трактори, зараз їх колоспу немає, гусеничних немає. Фермери йдемо, там якісь старі рухляді, що фактично можуть працювати. Так що це був сізіфов труд, це був адський труд. Ну, але слава Богу, виноград є, посаджений, і він з кожним роком старіє, старше, становиться старшим. У мене там і старший виноградник, це 30, 25, 20, 15, 10, 5. І минулого року у нас посаджені теж. Я кожен рік сажу, уже тепер не в таких великих об'ємах, як 8 років тому, бо це все ж таки 15 тисяч кущів, я замахнувся дуже велику, я що зараз відчуваю. Я вже зараз починаю обрізку винограду, тому що до березня місяця його треба обрізати. Що для того, щоб закласти гектар винограду, треба вкласти 200 тисяч гривень. Це було десь років 7, то порахуйте тоді до відношення до долара, скільки була гривня до долара. Да? Значить, підготувати ґрунт, підняти плантаж, внести якісь органічні добрива, чи окультурити, хоч окультурити цю площу, яку хочете посадити. Да? Це 200 тисяч. Значить, це сама підготовка. Значить, для посадки саджанці треба купити, бо їх на Україні зараз вже ніхто не виробляє, і ця культура не потрібна тут в нас. Я 8 років тому із Херсонської області, з Білозерок, та агрофірма була така, дістав 4 тисячі кущів голубка. 4 тисячі нашого українського голубка. Да? І він там поряд з тим, що в мене був посаджений вже, навели десь порядка біля 3-4 тисяч, значить ці 4 прийшли звідти. Зараз я цю фірму дістати не можу і практично вже нема від кого просити. Значить, саджанці веземо з Австрії, з Угорщини і за кордоном. Значить, 200 тисяч крупних саджанці, підготовити посадочні ями, внести якусь органічні добрива туди внести, да? І посадити. І ще. І до 3 років дитя, як дитина народжується, памперси, пеленочки, отак доглядаєте, доглядаєте, купаєте, доглядаєте, купаєте, оприскуєте, зберігаєте. Да? 3 роки там нічого нема. Лише листочки ростуть, пупанці ростуть, і все тобі, дитя підростає. Да? Якщо залежно від того, бо тут окремі мої колеги, так в дужках я кажу, що я рахую так, якщо у вас нема 500 кущів винограду, то я вас дуже колегу не буду рахувати, хоч ви кажете, що у вас є 50 сортів вин. Але ж 500 кущів винограду маєте, так? Да? Значить, окремі колеги кажуть, що в нас у Івано-Франківську організували товариство виноградарів, таке зібралися люди-любителі цієї культури. І вже кажу, у мене трьохрічний кущ, там такий вже врожай десь під 10 кілограм. Кажу, чоловіче добрий, схаменися. Та тут його заріжеш навіки. Той корч буде жити, хиріти все своє життя. Це таке, як людина молода, людина хватанула цемент, взяла на плече, урвалася по-нашому, кажуть, да, з грижею, він не вмре. Але ціле життя вже від роботи підняти не зможе, бо він урвався, да, в дитинстві, не догляну. Точно так, як уж винограду. Винограду 3 років ніяк, навіть одна ягодка не повинна бути на цьому кущові. Да? На четвертий, залежно від того, коли як уже в якому стадії цей кущ, окрім файний, міцної, все починає буяти, починає приріз давати по метр, півтора, два, три, не дай Бог, то вже файно, дуже.
Туди можна його навантажувати, бо він за то, його Бог сотворив цю культуру, щоб він плодоносив. Да? А ми тут знімаємо завідомо, знімають у мене ходять діти циганські, да, і знімають урожаї ці китиці, знімають до цвітіння, знімають, щоб повністю розвантажити кущу, щоб там ніяких випадків не було. Вони такі, як гриби, прячуться, зелені солдатики стоять такі, да, між листям. Так що там основна турбота про це – зняти все, бо ніякого врожаю не говоримо за врожай. Доглядаємо, копаємо, оприскуємо, все доглядаємо, щоб воно було живе-здорове. Чим більша вегетативна маса зверху землі, така ж і коронова система, і починає заходити глибу у землю. Розумієте? Значить, це 3 роки мінімум. На четвертий вже можна 1-2 грона показати, залежно від віку, як від стану того куща. На п'ятий і з кожним роком так помаленьку піднімати. Не з одного куща, який такий, як мій палець потик, да, хоч 3 відра винограду. Ні, такого не. То лише в касті такого буває. Да? Значить, цей період догляду будуєте шпалеру. Бетонний стовпчик, ото що йдете від середнього до Ужгорода, да, там, де знімалося кіно «Ватерло», там італійська фірма дала радгоспу Леанці гроші, посадили виноград. Ну, самий культурний банську Ізабеллу. Зараз там уже люди гриби збирають. А той один бетонний стовпчик, який стоїть у тому на сьогоднішній день, я не знаю його ціну, але попробуйте дістати по тому, це сотні гривень. Один бетонний стовп, а на гектар треба від 800 до 1000 штук на гектар. Це лише покласти стовпчики. Да? Їх треба покласти в рядочок, все туди, бо там потім піде оцинкований дріт, бажано, по крайній мірі. Да? А зараз оцинкований дріт, я не знаю, скільки коштує кілограм із його. Бо тут, що у нас по області, що торгують, це якийсь гальваніка електролізом, чи форт, як там його наносять оцю оцинкове покриття. Ну, він через рік починає ржавіти на винограднику. Там, що це за оцінка? А платиш як за оцінковку, а ми фактично і близько не то. Мені із Дніпропетровська новою поштою, там є солідна така фірма, яка робить на Європу, і звідти шлють дріт. Звідти нова пошта, і кілька то коштує. А мені їх треба тонни або кілометри, десятки кілометрів, тому що лежить, але представте собі, на коликах ці бетонових стовпчиках, uh-huh. Да, іде кордонний дріт перший. Ну, залежно від аплікації площі, на висоті 70, 80, 90 або метр. Uh-huh. Висоті це кордонний дріт. На нього лягає зазвичай перший виноград. Лягає на цей кордонний дріт. Потім від нього за 35-40 сантиметрів іде пара дротиків. Парні. Uh-huh. Ну, товщина, як бетонний стовпчик, да, 80 мм. Да. А так паралельно 2. Потім ще 2. 3 пари по 2. І на весь рядочок. Тому що коли підростає лоза, ну підв'язати, це нереально. Це ручна робота. Межі свій дротик задів, воно там піднялося, а Бог дав винограду усик. І воно все файно прив'язалося і собі йде далі. Знову все прив'язалося. Лише треба задівати між ці парні дротики. Да? І все, і воно прекрасно виглядає, розумієте? Отак ми, по крайній мірі, робимо. Значить, от ви маєте оцей період побудови самого кордону і самого Лугоша цього, да? Буде вам коштувати ще 200 тисяч. Ну, так і в загальних рисах десь так біля 400 тисяч це було. Скільки років тому такі підрахунки були українські, які, бачив, з Києва передавали, да? Ну, це десь порядка 500 000 гривень. Зараз теперішніх підрахунків я не займався ними, і по великому рахунку я до виноградної культури відношуся так, як ті кажуть, закохані годинник не дивляться. Да? Я ніколи не дивлюся, скільки я на тому винограднику, скільки я туди вклав грошей, я абсолютно цієї рахунку такого і не веду. Бо це моя любима культура, це моє хобі, сенс мого життя на цій землі. На те, що я буду рахувати тут ті нещасні гривники, грим би їх убив, і з них толку чим далі, тим мої безцінні стають, да? В повному розумінні слова. Та будуся трясти над тими думи. Коли я бачу наслідки свої, коли я бачу однорічний, трьохрічний, п'ятирічний, десятирічний кущ виноградину, він підростає, і така красота, та мені, то ти нещасні копійки, я буся над ними трясти. Я щасливий того, що я
облагородив, я кажу там на дегустації, я кажу, що є пам'ятник, от цей російський поет писав там, да? Я пам'ятник собі роблю рукотворний, і до нього не зросте народна тропа. Вознісся він головою непокірною вище Олександрійського стовба. Ну, може, я 250 метрів, щось таке над рівнем моря. До мене близько, я до церкви, тут у нас у берегах 5 церков. Да? Я не вхожу ні в один, у мене церков там. Я в неділю не йду на роботу, але вийду до Винниці. Іду рядочками винограда і молюся: Господи Ісусе Христе, Сине Боже, спаси, сохрани плоди рук Твоїх, не моїх, бо Він творить. Дивіться, ви сказали, що це ця справа сенс вашого життя. Безперечно. Ви продовжили сімейну справу. Наступного. Ну, по великому рахунку, це не, бо тут у нас є такі круті, тому що в восьмому поколінні він винороб. Та, ну, не грішить люди, не смішить світ. По-перше, в радянські ще це було табу. Раз. Про яке сімейну справу могло йти в радянські часи, коли це ви не могли мати, навіть якщо ви мали у городі свій виноградник, да, то ви не могли робити з нього вино. І не дай Бог продавати це самого наварення. За це штрафували міліція, коротше, всі радянські часи. Нічого не стало краще в українські, за український період часу. Да? Значить, за 27 років теж нічого не змінило по відношенню до винограду. Так що це я не кажу, що я. Да, я із дитинства, з дідом доглядав цю культуру. Дід мені привчив, бо це там порощовий сад, і груші, і оріхи, і яблуні, і сливи, і черешні, і паленьку дідо варив, самогонку, і все з того, і все слив. Значить, я виріс у цьому, а я не кажу, що я спадкоємний. Ваш дідусь вас до цього привчив. Безперечно. Любов до землі і любов до цієї культури. Так. А чи були у вас в житті такі моменти, коли ви хотіли зайнятися чимось іншим? Я займався всім. Займався речей в радянські часи, я займався всім. Було в мене і нутрії, були в мене троянди, коли до та пісні співали, що мільйон, мільйон, але хрост, то в мене я своїх. У вас був мільйон. Мільйон, да, я збирав, так як зараз Мукачеві, там солідно займаються люди вирощуванням цих троянд, то я збирав своїх колег молодіж, ну, такі, як я ж теж був колись молодий, да? І от вони на збір троян. Вони отак, як дрова на руках носили, бакари, яких не було ще в області. Я тут сюди ставав, суперстар, ті такі серпеві троян, що то було чудо. Так що я займався всім. А потім прибився до цього берега. По-перше, лише взяв спочатку в оренду землю від колгоспу. Казали, що я хочу підкопати колгоспний устрій, колгосся завалить, бо я взяв від нього в оренду пустуючу землю. Там почав садити виноград, розумієте? Ну він і без мене зачах тут колхоз, а виноград, слава тобі, Господи, росте на тій горі, де там одні чертополохи, якщо поїдемо на ту горку, ви побачите, де що то було. 8 років тому, там, де персиковий сад був, колос полені, да, він був привитий на аличу. Алича – це така дика слива, то так, жовті, червоні, сині, всякого цвіту. Це була, як підщепа, значить, персик відійшов, а ця підщепа розрослася. Там вже товщиною до 15-20 см алича росте. Ну, попробуйте її витягнути, попробуйте викорчувати. Тому як змій розливається коріння, і всюди виростає відпагона. Отакі дебрі ми маленьким UMZ-трактором вичищали, орали, підривали кожен корінець, коротше, там був. І там зараз напроти. Отак, дорога тут. Ці дебрі танком можеш прийти, лише от Путіна треба попросити танк. А тут виноградник. 8 років тому було, кажу людям, коли йдуть на гру, бачите, це було так, а тепер так. Але там за 30 років один молодий прийшов на цю горку, один молодий бізнесмен, тут має свій інкубатор, свій готель-мотель має свій, да? 16 номерів, посадили невеличкі виноградчики з сади. І у нас там 5 пенсіонерів. І приїхали. От тобі маєш. Ніхто робити не хоче. Ну, то все вручну. Попробуйте то все привести до ума, до разуму. Да? То не пшениця, і не тенгриця, і не крумплі. Ось посадив, підгріб, от коварацького жука раз-двічі побризкав, загріб, осінню прийшов, копаєш і там крумплі. Ні. Я кажу все, людям кажу, що виноград любить сонце і тінь. Кажу, то як, то нонсенс. Сонце. Понятно, а тінь, при чому той тінь? Та в тіні вино не росте, виноград не росте в тіні, мусить на сонце бути, ні? Mm-hmm. Я кажу, сонце обов'язково і тінь господаря щодня.
Кить корч не видить вашу тінь. Протягом вегетаційного періоду, то осінню прийдете туди на збір винограду, то будете мати комбінацію з трьох пальців. Знаєте, яку, на фігу з маком. І все. Це я ще раз кажу, це не пшениця, і не кукуруза, і не картопля. Це все ж таки культура, яка потребує поваги, так як жінка. Все кажу, що жінка і вино, все хороше на землі походить від жінки, і вина, від вина і жінки. Попробуйте не погодитися. Значить, вино, виноград і вино вимагає такої поваги і уваги, і кохання, і любові, і догляду, і все, що хочете, все позитив, як у жінка. А жінка ваша не ревнує вас до винограду? Вона ні, вона в мене абсолютно не ревнує. Пенсіонер, вчитель, така щаслива від того свого 30-річного вчительського життя, що аж зашкалює. А зі мною тут у підвалі, це, до речі, це вже його молодшого сина. Підвал це в минулому році ми добудували, бо в нас були ці дві коморки. Тут оці приміщення таке, це було все, як кажуть, пристосоване. Колись тут був хлів, чир, корови, все таке, то сінували, все таке, то ми себе здавали. Ми як бачки вирощував, і внутрі вирощував, я в чим це займав. А потім прибився до цього берега і десь по великому рахунку вибір ми був, вважаю, що був правильний, бо я бачив світле майбутнє нашого дальшого поступу. То спочатку в комунізм йшло, тепер не знаю куди, чи вліво, вправо, чи куди. Значить, я вже тоді почав закладати виноград на горці. З надією на те, що дитя підросте, і воно десь мені на старість років буде допомагати за ту мою велику пінзю, аби не зачах десь без хліба і солі. Думали, ви вже тоді про майбутнє. Це вічна культура. Виноград. Так що діти, син молодший зі мною, значить, тут внучка, правда, вони живуть в Угорщині, але він приїздить досі до мене. Період, коли тут є робота, старший син в Бене. Це він там уже майже 10 років придбав запущене таке газдівство, там було, коротше, це історія така, розвалюха, коротше, там була, да. Ну, але головне, що була пивниця. Пивниця у скалі викопана, в скалі десь їй понад 400 років. Ага. Це вам не сеса, той фіглі-міглі, а там естена, історія нашого краю, там як заходити, то чудо. Вино, по великому рахунку, перебродило, якщо сухий варень, ну тут уже технологія, або сухий, або напівсухий, або напівсолодкий, да? Цей чорний доктор наш напівсолодкий. Якщо сухий, то його можна вже споживати. Молоде вино, воно цінне для нас, тому що процес бродіння лише закінчується, воно в процесі бродіння дуже, а ця рідина дуже багата вітамінами, аминокислотами, коротше, такими речами, які для людського організму, у період, коли воно вже буде повністю зріле, його вже не буде там. Так що це молоденьке вино, ну ви його можете пити недільку-дві, не більше. Коли воно ще бродить, так пощипує, солоденьке, файне, таке і дуже таке багате. Після того воно, яким народжується, досягає свого повноліття, бо ж теж колись була маленька, потім підросла, вже стала велика, стала повнолітнім, да, так і вино. 18 місяців видашки боці 18 місяців – це дитячий вік вина. Все, що моложе 18 місяців – це ординарні вина. Mm-hmm. Ординарні. Значить, 18 місяців вина тут, вона стане повнолітнім, а в нашому з вами людському житті – це 15-17 років. А далі це марочні видержані вина. І з роками, моє года, моє багатство, не? Як хтось співає, не? Значить, з роками воно може, ніхто не знає, до якого часу буде процес удосконалення або покращення цього продукту. Ну ми ж його робимо зверху, да? Зазвідайте, газдуга, а тільки. Коли у вас родить дитина, да? Що ви знаєте, що з ним буде через 5? Через 25, а через 50, а через 100 років, ніхто не знає, точно, так і вино. Тому і треба постійно його перевіряти, його, так? Просто треба дегустувати, чи воно нормальне, або є дозріле, або є, розумієте, ну теж, все так вже після 18 місяців все теж перетворює в бізнес, бо треба продати. А де друге є золлю? Тепер у нас було цього року, слава тобі, Господи, якраз я пану Іванові казав, що Бог дав тільки винограду,
що ми не всі ємності зайняті. І нема що в горниці, що жона поливку варить на неділю, то наливати, то нереально. Знаєте, значить, мені ця тара, це ж оборотна тара, мені вона потрібна буде на наступний урожай, розумієте? Я мушу це міняти, звідси забирати, класти сюди другі вина. До вас на дегустацію традиційно приїжджає багато туристів. Розкажіть, в який період часу їх найбільше? І, можливо, пригадаєте, в які роки наплив туристів був багатим, а і чи зараз він зменшився? Катастрофічно мало. Катастрофічно мало. Значить, по-перше, економічний стан України, раз. Неможливість заробити гроші вдома – два. А ті заробітчани, що їздять по Європі, заробляють гроші, їм якраз не до вина. По крайній мірі, коли він там заробив гроші, приніс додому сім'ї, тут питання, проблеми треба рішати сімейні, і не обов'язково це саме, що нехватка вина. Там хліб, паливо, комуналка, і кожен має свій хрест, кожна сім'я має свій хрест. Так що туристів порівняно до попередників, коли при минулому уряді, це значно. Це одиничні таке, знаєте, як випадково заблудилися, де туди попали. Знаєте, я пропоную, щоб ми краще з вами не говорили тут про як виробляти вино, як садити саджанці, а власне пішли і подивилися на самі виноградники. Якщо ви не проти, то йдемо прямо туди. Ми з вами прийшли на площу, де знаходиться ваша гордість, де вирощуєте виноград, так? Розкажіть нам, яка площа і які тут сорти винограду ви вирощуєте? Це одна із моїх територій виноградників, таких у мене кварталів 9. Ну, це представте собі таке футбольне поле із інфраструктурами, так? Значить, 9 площин, і зато я їжджу на ниві, у мене дві ниви, одна робоча, одна вихідна, да, бо тут, бачите, машинами другими не їде. Цей сорт має, ця площа має 7 років. Значить, тут домінують австрійський і наш український сорт винограду «Голубок». Тут 4 тисячі кущів «Голубка» посаджено, який я 8 років тому отримав із Херсона, із Білозера. Білозерки агрофірма. На жаль, вона щось зараз заглохла і далі з ними контакт я не маю, не можу їх дістати. І саджанці, як такі, на Україні практично не досягаємо. Бо тут ніхто не займається цією культурою споконвічною, де забули все. І всі інші, крім Голубка, то ці саджанці завезені із Австрії, з Угорщини. На жаль. На жаль. А ви казали, у вас є іще десь такі? Ще таких у мене 9. А там які площ. Сорти? Там зараз буквально площа тут від нас за 100 метрів. Там є каберне савіньон французький, кадарка королівська угорський, цвейгельт австрійський і б'янка угорська. Це площа десь порядка біля 3 гектарів, така як і ця, 2,5 до 3 гектарів. Да? У нас друга площа. Поруч наступна площа моя – це Шопрони Кейк Франкош, Блау Франкіш його називають австрійці. Це винний сорт винограду у Угорщині після токайських вин, класика в червоних винах. Якщо вам таке відоме вино, як егерська бича кров, це основний скелет купажа тої егерської бичої крові, це є Кейк Франкош, голубий франк, якщо на зрозумілу українську мову перевести. Да? Це голубий франк. Китиці великі, порядка півкіло 700 грамів одна китиця, не дивлячись, що це технічний сорт, а не столовий. Зазвичай столові бувають таких китиць. Цей сорт дає класні, червоні, глибоко насичені, масивні вина. І солодкі, і напівсолодкі, і напівсухі, це вже залежно від технології. Це досить таке шикарне і конкурент по великому рахунку французькому каберне савіньйону. І австрійському десь цвейгельту. Ну, це ці червоні вина, вони кожен із своїми характерами, своїми позиціями, ну, така досить цікава палета, получається з їх. Виходить, що ці червоні вина у нас в великій кількості. Крім того, у цій площі, що я не згадав, і тут у нас є порядка 1200 кущів саперави северний. Ну, це не той грузинський саперави, а саперави северний – це селекція вже
російська чи Радянського Союзу селекція, але вона теж цікава, бо дає досить такі характерні червоні вина. Цукристість сьогодні – це унікальна, цей рік, не дивлячись на те, що були досить такі кліматичні умови, досить складні. Весною і до середини літа було тут максимум дождів. Після періоду дозрівання винограду практично 2 місяці, як таких дождів не було. І за рахунок цього ми втратили значну кількість соку, але зросла якість. Тобто сахаристість, цукристість цих винограду, голубка була від 23 до 27 до 30%. Це глюкоза і фруктоза в ягоді. Австрієць був від 23 до 25. Саперавій Северний був теж порядка в цих позиціях. Розумієте, це через 2 роки, як ми з вами зустрінемося, і народяться ці вина з такою високою цукристістю. Це буде якісь унікальні, це буде вино цього тисячоліття, або якщо хочете, 3-го, да, або 18-го року, це буде щось, я передбачаю хорошу перспективу розвитку цих вин за рахунок цього багатства, яке тут Господь Бог вклав у його, і то будуть чудні вина. І головне, що вони будуть живі, наші, закарпатські. Розкажіть нам трошки, як ви комбінуєте сорти винограду, щоб виходили ось такі цікаві вже готові вина. Це як скульптор робить свою роботу, чи художник малює картину, да? Точно так ми купажуємо ці вина. Є однотипні, тобто сортові вина, з яких готується одноіменний сорт винограду і одноіменний сорт вина. Це сухі, напівсухі чи напівсолодкі, це вже питання технології, як воно готується. Да? А основна маса і складання від 3 або від 2-3 позицій різних сортів, від складання хороших речей народується ще щось позаурядне. Розумієте? Так що це вже по великому рахунку ігра. Бо простеньке вино зробити, як кажуть, легко. От скласти, по-перше, треба мати той сорт винограду, щоб його скласти, і потім в тому букеті, в тому конгломераті ароматів букетів, да? У тому келишкові, коли 3 або 5 сортів винограду, то кожен проявляє себе і робить такі чудесні враження на людські рецептори, що то людей зашкалює, і дуже приємне заняття, по крайній мірі. Ну, наприклад, ось які поєднуєте? Ну, до прикладу, наше авторське вино, то воно ми, в принципі, всі мої авторські, бо я їх роблю не сусід, і не сусідського винограду, і свого. Да? Як чорний доктор, я його, це наше сімейне авторське вино, яке ми сотворили вже майже 30 років, да? І воно складається з 5 сортів винограду. Кагор. Це вино при часі Руської православної церкви, там 3 сорта йдуть винограду. Ті ж самі, тому що ці в мене в тисячному виконанні. Тобто у мене є база, з чого я можу ці купажувати, розумієте? Є унікум, це чорний токай. Це теж саме з підв'ялених, я вам показував цей голубок, де Саперавій Кейкфранкош, який з цих готується цей сорт винограду. Значить, нектар готується з білих сортів винограду, таких як Муската Тонел, Біянка і Трамінер. Значить, це є можливість, це досить така широка палета, просто мене стримує те, що реально людина, яка прийде на дегустацію, чи хоче покуштувати вина, 9, ну від сили 10 сортів вона може належним чином покуштувати, продегустувати, оцінити належним, а після цього це вже п'янка. Це то по 15-17, що наші окремі дегустаційні зали, до речі, вони ростуть як дурні гриби після дождю по всій області, всюди. Всі дегустуєте закарпатські вина, так? Лише не видно цих виноградників, розумієте? І відразу викликає сумнів, що воно дійсно з винограду, чи лише так називаємо вино, розумієте? Но. І ті, що стоять люди на трасах, я їм розумію, може заробіток це їх, який останній кусень хліба, але честі для області це абсолютно не робить. Ну що ж, пан Іван, це все дуже гарно звучить, а я думаю, зараз вже можна і скуштувати, так? Безперечно. Прошу до дегустації.
Сьогодні маємо і ми змогу продегустувати вино. Мені дуже сподобалася назва «Чорний доктор». Що це за вино, які сюди сорти входять? Трошки розкажіть нам і глядачам. Це фантазійна назва, по великому рахунку, «Чорний доктор». Це в радянські часи був брендом, який знали від Чопа до Владивостока. Це було любиме вино великих, високих чинів Радянського Союзу, харчової промисловості. Кримчани його робили з трьох сортів вина роду – «Екімкара», «Капітанкара» і «Кафесія». Да? У 85-му році, борючись з алкоголізмом, взяли та виробили ту лозу. Ну, причому тут алкоголізм і лоза невинна. А? Ну, то нонсенс. Ну, але, на жаль, маємо, що маємо. Виробили і фактично, як твердять кримчани, що вони втратили навіть генетичний фон цих сортів винограду. Їх там не стало. Виробляють, ламатні строїть, а то ми можемо, да? Значить, я читав про цей чорний доктор, такий Шольц Куліков, енолог, професор виноробства України і Росії, України, Радянського Союзу і України, по крайній мірі, вчений, і він залишився вченим і тоді, і зараз, що він писав за чорний доктор тих часів так. Я ніколи в житті не коштував той чорний доктор у радянських часів. Його практично було достати неможливо. Його було дуже мало, і він був дефіцит і для ізбраних, да, для вищої еліти. Значить, Шольц Куліков про нього писав, що з темно-рубінового цвіта, шоколадно-чернослівим оттінком в послівкусі. Да? Колір дійсно насичений? Насичений, багатий, значить, густота його, ці смаки. І я так начитався в цьому описі цього професора, енолога, цього вина, що я відчув свою смакотину на своїх рецепторах. Да? І ми його, це безперечно було, як художник малює картину, чи скульптор робить якусь річ, да, так ми його складали. І зараз вже кажу, що на зло надмінному врагу сусіду, бо Крим уже не наш, вроді там ворог, там брат, хоч там брахали, але ворог. Із 5 сортів винограду його сотворили. Тут є наш Голубок український, Сапіраві грузинський, Кейк франко-жугорський, бастардо магарача і одеський чорний. От 5 характерів зведено в один келишок, і зато такий складний аромат і букет цього вина. Розумієте, бо 5 складових, 5 характерів, 5 позицій, 5 плюсів, 5 мінусів. Вони тут об'єдналися і в такому конгломераті. Він у нас майже вже 30-річний, це ми його 30 років тому створили. І з того часу наша область почорніла. Це я реально кажу, бо це я точно знаю. До того часу ніхто не мислив навіть про такі речі, що там буде. Я його назвав першим чорним доктором, бо в мене були вже в посадках ці сорти винограду, і вони зараз є в значно більшій кількості. І тоді пішло-поїхало по області. Чорний полковник, чорна магія, чорний принц. Все чорне. Чорна троянда, чорна зависть, і все, що хочете, все почорніло. Кажу, хлопці, не є проблем, можете хоч чортом його назвати. Був би фундамент, і що ви то робите? З баніка все не зробиш, бо це баніка є баніка. Той суничний тон, він вилізе із звідки хочете, його затушити не можна. І сотворити не можна штучно, і убрати. Кажу, то просто розтримати сорти. Називайте собі як білий, рожевий доктор, як собі хочете. Просто майте основу з чого. Ну, це така предісторія і реалія цього. За цих 30 років цей чорний доктор. Я не кажу, що це якесь унікальне, що я якесь сотворив чудо, яке я жив. Але це смачне дуже. Я розумію, це напівсолодке. Це напівсолодке 2015 року. Спиртовозність його порядка 11,5-11,7, менше 12 градусів. Тому що в вині не спирт важливий. Ті складові, які є у цій рідині. Да? Значить, це вино розвезли, бо тому що в мене тут були туристи із Японії, з Китаю, з Австралії, з Південної Африки, із Канади, із Каліфорнії. Ну, так вони його розвезли із Англії, з Лондона. Не так його розвезли по цілому світу практично. Да? І за цей період часу я не дістав ні одного відгука, що це, діду, що тут за дрянь тебе тут то вино. Ну, бо воно дійсно смачне. І не більше. Воно рік на рік не є подібне. Тому що кожен рік врожай винограду в складових його міняє. Нема однаково, розумієте? Скільки дощу, скільки сонця. Цього року було 40-45 градусів сонця. Африканська жара була така півтора місяця, до збору врожаю у нас не було ні каплі дощу.
То було взагалі катастрофа. Я докажу, що це вино від 18-го року, я так вже розказую людям, туристам, які заїжджають сюди, що через 2 роки вже це буде вино. Може, вино комети, може, вино буде унікальне. А чи можете ви сказати, що саме цим ви найбільше пишаєтесь? Ні. А яке що ви всі, всі мої діти? А вони в мене там ціла купа тих дітей. ціла купа, цілий табор. Сьогодні ми з вами поговорили про дуже цікаві речі. Я особисто багато нового дізналася, і мені було дуже цікаво. А вам чи сподобалась розмова? Безперечно, сподобався, але ми по великому рахунку лише так доторкнулися до цієї споконвічної біблійської культури. І цей наш коротенький, я рахую так, що це дуже коротенький, це лише дуже мала частинка запитань або знань про цю споконвічну культуру, яка, до речі, живе на цій землі 52 мільйони років. Представляєте собі, так? Ого. Це американці внесли в Малій Азії закам'янілу лозу і визначили вік цієї лози. Значить, це культура – признак цивілізації. І це доказано історичним розвитком людства. Якщо копнутися в неї, так що ми, по великому рахунку, наша ця була бесіда, завжди це великий початок дуже великого шляху, дуже довгої бесіди про цю споконвічну культуру. Дякую дуже гарно вам за розмову. Ми сьогодні дізнались дуже багато цікавого, корисного і нового. Я сподіваюся, і ви щось для себе почерпли. І не перемикайтесь, залишайтесь лише з нашим телеканалом.